Львівське сміття добралося в Кропивницький. Виявили його на полігоні Завадівського сміттєзвалища. Зі Львова в обласний центр прибуло 30 тонн непотребу. За словами директора сміттєзвалища, завезли відходи невідомі на трьох вантажівках. Вони обдурили працівників, сказавши, що сміття зібрали з території обласного центру. Згодом, по паперах, які були в непотребі, з'ясували, що воно таке зі Львова. Одного працівника за те, що недогледів і пропустив машини, таки звільнили. Надалі обіцяють бути уважнішими. Нагадаємо, на початку березня львівське сміття знайшли в Пантаївці Олександрійського району. Мы сделали ряд инструкций, которые помогут в последующем нашим весовщикам определять, запускается такой автомобиль на полигон или не запускается. Это будут только перечень автомобилей, мы его утвердили. Это спецтехника, которая занимается в уборке города. Это машины, которые находятся, принадлежат предприятиям, которые находятся на территории города Кропивницкого. Все остальные машины будут, если приедут, мало ли они будут наемные, они будут ждать какого-то четкого распоряжения, принятые на полигоне будет.